Чергова українська стрічка «Секс і нічого особистого» інтригуватиме тернополян не лише своєю пікантною назвою, але й цікавою сюжетною лінією. Одним із головних героїв фільму став Сергій Притула. Саме він сьогодні презентував кіно тернополянам. Попри гучну назву «Секс і нічого особистого», насправді він про стосунки, насправді він про те, як берегти любов, насправді він про те, як не мучити один одного, якщо ви не підходите один одному. Там багато чого можна почерпнути, зокрема для підростаючого покоління. Є обмеження фільму 16+. Події фільму розвиваються дуже стрімко. На пропозицію руки і серця своїй половинці герой стрічки Сергій дізнається у відповідь, що у ліжку він не вдаха. Окутий горем, він відправляється у Прагу на новорічні свята до друга Ловеласа, який даватиме хлопцеві уроки пікапу. В образі товариша якраз і побачимо Сергія Притулу. Практично зі всіх людей, яких ви побачите в головних ролях, єдиний професійний актор – це Рома Луцький, а Анжеліка, яка грає головну роль, вона не професійна акторка. Продюсери і режисер фільму помітили її в проєкті «Танці з зірками». Наталка, яка грає Лесю, теж немає там великого послужного списку у кінематографі, а для мене це взагалі дебютна роль. На запитання, як відреагувала на таку пікантну роль дружина актора, тернопільський Сірий відповідає так. Дружина моя дуже цікавилася, коли я зранку їхав на зйомки, а ввечері повертався, чи цілувався я сьогодні на знімальному майданчику з якоюсь тьолкою. От. А я казав, Катруся, ну це кіно, знаєш, є така робота. Вона казала, яка робота, цілуватися з тьолками? До слова, кінострічка є франшизою, яку спочатку знімали канадці у Литві. Тому довелося адаптувати фільм під українського глядача. 7 місяців ми клепали цей сценарій з хлопцями. Ми його неодноразово переробляли, тому що було одразу кілька завдань. Не тільки догодити вітчизняному глядачеві, а ще й догодити тим серйозним дядям і тьотям з Держкіно. Прем'єра стрічки в Україні відбудеться 20 грудня.